сьогодні в студії програми про важливе Тетяна Корчак, секретар номінаційного комітету громадського бюджету. Пані Тетяна, вітаю вас. Доброго дня. Вже така активна така робота посилена номінаційного комітету позаду. Так, цього тижня розпочалося голосування. Розкажіть деталі, як воно триває. Вже кілька днів можна робити якісь певні аналізи, так? Дивіться, всім доброго дня. Ще раз наголошую, що ми вже другий рік реалізовуємо проект «Громадський бюджет». Цей рік не менш активний, як був попередній. Було подано всього 66 проєктів. Відповідно, в результаті роботи, відбору, до голосування відійшли лише 43. Ті проєкти, які не відійшли, вони не відповідали в тій чи мірі іншій положенню, не були загальнодоступними, загальноміськими, не були спрямовані на кінцевий результат, потребували в подальшому якихось бюджетних коштів на утримання чи штатних одиниць впровадження в тій чи іншій комунальній установі, не мали якогось такого завершеного характеру і перевищували, якщо брати аналіз бюджету, то перевищували мільйон. Тобто, якщо так нагадаю, тобто великі – це до мільйона, а малі проекти – це до 300 тисяч. Тобто, в результаті оцих всіх моментів невідповідностей на голосування вийшло 43 проекти. Серед них вийшли 20 великих і 23 малих. На загальну суму це десь порядка 25 мільйонів. Голосування триває до 7 листопада. Тобто, громадяни, які вболівають за той чи інший проект, можуть підійти в ЦНАП або через систему Bank ID, проголосувати за проект, який їм десь підходить, імпонує, і вони хочуть його бачити реалізацію. Наскільки я знаю, то є певне обмеження по кількості підтриманих проектів, тобто людина не може голосувати за всі проекти підряд. Так, це новина в цьому році, може видати людина або за один великий, або за один малий проект. Тобто, добре треба читати і визначатися. Добре читати і визначатися. Тобто, такого, що за всі, це такого зараз немає. Який ще зміни цього року вступили в дію? Так, бо знаємо, що вносили зміни в правила, і хто може подавати проекти на розгляд? Вносилися зміни в правила, говорилося про те, що не повинні мати комерційного характеру, ми мали негативний досвід минулорічний. Основне з таких правил, що не носити комерційного характеру. Має мати закінчений результат. І новизна в тому, що це голосування голосує за один великий, за один малий, і голосують лише мешканці Тернополя, тобто члени територіальної громади. Не ті, що проживають і працюють, а ті, що реально зареєстровані в місті Тернополі з 16 років. Скільки цього року виділили на громадський бюджет? Виділено 1% від загального бюджету, це близько 9 мільйонів 400. Розподілятися вони будуть наступним чином. 70% підуть на великі проекти, а 30% підуть на малі проекти. Тобто на великі це приблизно 6 мільйонів, відповідно 6800, а на малі 2 мільйони 800. Проводили якийсь аналіз з сусідніми містами? Я знаю, що громадський бюджет, вже якщо там не минулого року, то цього року теж багато міст собі там впроваджують, але вони теж відрізняються по-іншому. Вони мають правила свої, вони прописують так, як добре. Київ прописує взагалі попередній розгляд проєктів, попереднє голосування. Потім то, що попередні набрали певну кількість голосів, виходить на розгляд комітету, там їх бюджетні комісії, робочі групи. І вже після тих всіх розглядів, детальних розглядів, скрупульозних, вони вже носять на голосування. І в них голосують не тільки мешканці Києва, відповідно, хто працює і хто навчається в Києві, то в них є різниця між нами. А ми обмежили цього року суто тими, хто зареєстрований місті Тернополя. Ще розкажіть про те, як будуть визначатися переможці. Хто набере найбільшу кількість голосів, це однозначний вибір і до повної вичерпки суми, яка визначена ті чи інші проекти. Тобто будемо дивитися, скільки наберуть. Активність на сьогоднішній день 620 тернополян проголосувало. Є вже лідери на сьогоднішній момент. Є лідер такий, є проект, як «Допоможи малюкам народитись здоровими». Це придбання обладнання для перинатального центру, де можна визначати, діагностувати якісь захворювання на ранній стадії. Це лідер серед великих проєктів, є лідер серед малих проєктів. Це інтерактивні карти вивчення історії Тернопільської області. Теж непоганий проєкт. Так що тернополяни можуть визначатися і голосувати. Яких було от найбільше проєктів з тих, що подавали? На яку тематику? Що найбільше тернополян так цікавить? Цікавить облаштування спортивних майданчиків, тренажерних майданчиків. Це серед великих, це однозначно інфраструктурні проекти. Серед малих проєктів різна теж тематика. Це були і фестиваль. Це були і обладнання все ж таки тренажерами, але невеличких якихось, це облаштування скверів,
Це були соціальні таксі, контейнери для благодійності для збору вживаних речей. Тобто різна тематика, починаючи від інфраструктури і закінчуючи якоюсь сферою такого соціального захисту. Цього року було якісь такі певні непорозуміння з громадськістю, так, і навіть на останнє засідання з тих, що номінаційного комітету відбулося, то представники громади прийшли. В чому проблема була? Ні, вони просто хотіли відстояти свою точку зору. Тобто, вони, ну, напевно, вони вважали, що якщо вони будуть нас наполягати, то, можливо, можуть бути якісь відхилення від положень, яке прописані, від тих норм, які прописані в положенні. Але, ну, теж треба дивитися, ми можемо включити, ми можемо підтримати цей проект, а в кінцевому ми не зможемо його реалізувати. Тобто, або треба буде ще дофінансовувати, що не передбачено цим проектом, або не буде місця, де реалізувати. Був такий проект, що не було приміщення, де його реалізувати. Був проект, що не було земельної ділянки, де реалізувати. Тобто, проекти цікаві, але ми повинні дотримуватись тих вимог, положень, які прописані. Ви казали, що переможців будуть визначати по тому, поки не вичерпається весь бюджет, так? А, наприклад, якщо якийсь проект буде там частково потрапляти, що тоді робити? То буде наступний, який впишеться. Так прописано в положенні. Тобто цей не піде, а наступний, можливо, піде. В принципі, не виключений варіант, що якщо проект цікавий, його тернополяни визначили, в принципі, можливо, що ми будемо збільшити суму громадського бюджету для того, щоб цей проект пішов. Скоріше всього, що це можливо так буде зробити. Тобто, якщо ми входимо і не вистачить, нехай там 100 тисяч, чи 10, чи 20, можливо, ми його включимо і просто його дофінансуємо. Бо там написано не менше одного, ну не більше, не менше 1% від загального бюджету. Тобто, тут вже все буде на розгляд депутатів. Робота номінаційного комітету після голосування не зупиняється, так? Ви це ще маєте, буде підбиття підсумків. Це буде якраз визначення великих і малих проєктів, які вже пройшли, набрали певні голоса, які будуть рекомендовані до включення в проєкту рішення щодо виділення коштів. І далі ми далі контролюємо процес реалізації цих процесів. Тобто, чи є якісь проблеми, супровід авторів, можливо, треба буде десь їм сприяти в якихось моментах, вони можуть не знати, як зробити проєктно-кошторисно, вони можуть не будуть знати, як їм діяти, якщо не будуть з приміщенням якісь проблеми, чи може буде щось виділене земельною ділянкою. Це вже буде контроль співпраці з виконавчих органів з авторами. Тобто, тому що в цьому році відповідальність за реалізацію буде нести суто виконавчий орган. Якщо минулого року, то ми виділяли кошти на громадську організацію, громадська організація реалізовувала даний проект. Тепер кошти йдуть безпосередньо на виконавчий орган, і виконавчий орган відповідає від початку до кінця за реалізацію проекту. На тому етапі, що зараз є, ще можлива дискваліфікація якогось проекту? Ні, це вже неможливо. Це вже відібрано, тут все чітко перевірено на дотримання вимог законодавства, дискваліфікація тут вже не. Єдине, що можливо, але система сама не дасть проголосувати, віддати двічі голоси, чи автор проголосував. Тобто це вже система сама відбере. Тобто тут таких моментів вже не буде. Хто входить в номінаційний комітет? Це той самий склад, який був попереднього року, чи ні? Ні, цей склад ми трошки змінили. Входить на 50/50, це входить представники виконавчих органів і представники депутатських комісій. Громадськість може брати участь, засідання відкриті, оголошення про засідання відбувається за 3 робочих дня, тобто всі, хто бажаючи, слідкує за сайтом громадського бюджету чи через Facebook, якщо є група. Тобто ви можете прослідкувати, бачите, що є засідання, що воно відбудеться, можете приходити, висловлювати свою точку зору. Де можна тернополянам ознайомитися з тими проектами, які на всі проекти є сайти на сайті Тернопільської міської ради, є рубрика «Громадський бюджет Тернопіль» або безпосередньо набрати «Громадський бюджет Тернопіль», і там всі проекти, які подані до голосування з короткою характеристикою з бюджетом, вони всі є на цьому сайті. Ви вже другий рік у громадському бюджеті, так, в номінаційному комітеті. За цей час, от які вам найважчі моменти давалися? От є якийсь така там тяжкий момент, там чи психологічно, чи морально, чи фізично? Бо я думаю, що все одно тиск відчувається, бо ви сама з Тернополя, так, ви в Тернополі працюєте, відповідно, людей переважно знаєте. Є якісь такі? Ні, ну так, щоб безпосередньо автори чи там якимось чином зв'язувалися з нами і просили там щось зробити так чи ні, тут такого нема. Все рівно приймається колегіальне рішення, відповідно, більшістю голосів на номінаційному комітеті голосують члени і визначають той чи інший момент. Тут тільки все отакі от організаційні моменти, написання цих протоколів, терміни дуже зжаті. Останній протокол 66
розглянутих проєктів, то було треба чітко їх всіх прописати, визначити за, проти, якщо були якісь нюанси, прописати і вказівки розписати, якщо там треба було проєкт новий зробити чи уточнити бюджети, це треба було все в протоколі описати, щоб автори бачили, на чому ми, до чого ми дійшли кінцевий результат розгляду. Більшість авторів були присутні і вони давали свою згоду, що ми кажемо, що так і так, ви розумієте, що ви, наприклад, бюджет 700 тисяч, ви не впишетеся. Якщо ви не заперечуєте, ми вам піднімаємо до мільйона. Вони не заперечували. Був ряд проєктів, які ми об'єднали. Тобто вони були по суті ідентичні. Автори були присутні, теж давали згоду, що ми не заперечуємо. І тоді вони об'єднулися і йшли одним великим проєктом. І ряд моментів, але їх треба все описати, щоб громада бачила, що це все відкрито, прозоро і нема там якихось підкилимних ігор. Якщо взяти так зріз, то є якісь такі найчастіші грубі порушення, які потім стають ціною того, що проект до голосування не доходить за ці два роки? Ну, тут, якщо так аналізувати, це якраз важко визначити загальноміський, загальнодоступний характер і що буде спрямований на кінцевий результат. От громада не розуміє, що якщо вони беруть, хочуть зробити дворик безпосередньо в себе під будинком на прибудинковій території, це воно не має загальноміського чи загальнодоступного характеру. Це спрямований той проект суто на тих мешканців, які живуть в тому будинку. І важко прорахувати бюджети. Тобто ряд майданчиків спортивних, вони потребують вартості більше як мільйона для того, щоб їх зробити так, як вони мають бути. Належним чином, від і до, з фундаментом, з травою штучною, з огорожею, з освітленням, це десь по таких приблизних розрахунках, це десь до 1,5 мільйона. А великий проект у нас було визначено до мільйона. Тобто тут такі от моменти. І був час авторам порадитися з виконавчими органами, щоб таких порушень не допускати, або принаймні той проект якось оформити, щоб він вписався в мільйон. Але теж, щоб він мав якийсь вигляд, а не просто зменшити, бо я так хочу. Скільки часу йде, як правило, від моменту закінчення голосування до початку реалізації проекту? Є якась така приблизна хоча б? Ну, всі проекти реалізовані будуть в 2018 році. Тобто вони включаються в бюджет 2018 року, в грудні бюджет затверджується, і з січня місяця, прошу дуже, кошти є реалізовані. А реалізовувати будуть виконавчі органи. А чи є якісь там зобов'язання того, що він таки має бути реалізований до кінця року або? Ні, однозначно, в положенні так і прописано. Він має мати завершений характер. Завершений, тобто він має реалізований бути протягом бюджетного року. А якщо ні? Не може такого бути. Такого не може бути, тому що січня місяця кошти є. Якщо треба ряд проєктів, які великі, треба зробити проєктно-кошторисну документацію, вони є інфраструктурні. Ряд проєктів треба придбати те чи інше обладнання. Навіть при оголошенні тендеру, навіть через систему ProZorro. Ну, це до 2 місяців, до 3. Тобто, ну, тут таких моментів немає. Вибрати реалізатора, підрядника, субпідрядну організацію, я думаю, що до кінця року його можна реалізувати. Чи мені здається, відіграє роль сам автор, коли він має розуміти, що не виграв і отримав гроші, це ще не все. Ні, автор тісно співпрацює. Тісно, от не знаю, чи зараз доречно згадати минулий рік, був у нас один проект, цікавий доволі проект, але трошки автор був пасивний. Йому треба було, я розумію, що сказати, треба було ходити по коридорах, стукати в двері виконавчим органам, але не було зацікавленості. Він хотів, йому пояснили процедуру, як зробити, але в кінцевому результаті цей проект так і не буде реалізований. Тому що десь не спрацювала, десь щось не зробила, десь один одного не зрозуміли. І так, проект хороший, красивий, але ми його не зможемо реалізувати. Тобто авторам треба пам'ятати, що вони мають так, контролювати і старатися працювати на свій проект. Це обов'язкова вимога, що автор контролює виконавчі органи щодо реалізації проекту. Чи були якісь курйозні проекти? Ми знаємо, що у нас люди з почуттям гумору, були якісь такі? Ви знаєте, ні, не було таких курйозних. Досить всі такі виважені. Цей рік було проведено ряд семінарів щодо написання проєктів. Ми співпрацюємо з Інститутом бюджетно-економічних досліджень. Ми припрацюємо з Агенцією розвитку з Вінниці. Вони громадська організація, яка робить супровід. Вони проводили семінари, вчили. Це було порядка 3 семінарів, досить таких змістовних. Було розміщено навіть на сайті посібник, як писати проєкт. Пройшли консультації таких, щоб був якийсь курйоз, купити мавпу
чи слона, такого проєкту не було. Досить такі всі, досить хороші проєкти, досить хороші проєкти. Ну що ж, тішить, що тернополяни серйозно сприймають таку можливість, так? Тому що це справді гарний шанс втілити ту ідею, яка на користь громади так, може бути. І всі проєкти досить мають право на перемогу, тому як і проєкт «Соціальне таксі», як і проєкт «Пам'ятник вчителеві». Так, що, так як проєкт навіть «Контейнери для благодійності», збір вживаного одягу. Кажу, всі проєкти вартували. Тобто тернополяни визначаються і приймають рішення, який проєкт реалізований. Що ж, до 7 числа мають час? До 7 числа мають час. Я вам дуже дякую, пані Тетяно, що ви до нас прийшли. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні в студії програми про важливе говорили про проекти, які цього року пропонують на громадський бюджет. В нас в гостях була секретар номінаційного комітету Тетяна Корчак. До побачення.